За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил втрат серед захисників України не було. На Луганській ділянці лінії розмежування ворог 4 рази порушив режим тиші. Тричі було застосовано заборонене озброєння. На Донецькому напрямку окупанти також 4 рази обстріляли позиції наших збройних сил. Тут важке озброєння не використовувалося. За даними розвідки, 29 січня 4 окупантів знищено, 6 отримали поранення, крім того, знищено військову вантажівку КАМАЗ противника з озброєнням та матеріально-технічними засобами. Також під час розвідувальних заходів українськими військовослужбовцями на Докучаєвському напрямку було виявлено і ліквідовано засідку противника та захоплено ПТРК «Фагот», РПГ-18, великокаліберний кулемет НСВ-12,7 «Утьос». Щодо обстановки на лінії фронту сьогодні, 30 січня. За наявною інформацією, від початку доби станом на 12.00 відбувся один обстріл. Близько 11 години ворог випустив 3 міни калібру 82 мм по наших позиціях в районі населеного пункту Кряківка, що на Луганському напрямку. У Венесуелі під час тривалих антиурядових протестів загинуло щонайменше 40 людей. Про це повідомив представник управління Верховного комісара ООН із прав людини Руперт Колвілл. В это число входят 26 человек, которые предположительно были застрелены силами безопасности или членами проправительственных вооруженных групп. Это произошло в ходе демонстрации с 22 по 25 января. Також 5 людей, ймовірно, застрелили правоохоронці під час незаконних обшуків у бідних кварталах. Такі рейди зазвичай проходять там, де були протести. Ще 11 осіб було вбито під час грабежів, які супроводжували демонстрації. Крім того, за даними ООН, за кілька днів влада затримала понад 850 осіб, серед них 77 дітей, деяким з них по 12 років. Тільки 23 січня, у день наймасовішого протесту, під варту помістили 696 осіб. Это самое большое за последние 20 лет число задержаний, зарегистрированных за один день. Нову хвилю протестів у Венесуелі викликала інавгурація соціаліста Ніколаса Мадура, який 10 січня очолив країну на другий строк. Опозиція вважає вибори нелегітимними, оскільки в них не брали участі опозиційні кандидати. 23 січня голова Національної асамблеї Венесуели Хуан Гуайдо прийняв символічну присягу як тимчасовий виконувач обов'язків президента країни. Він пообіцяв позбавити Венесуелу від узурпації влади та провести вільні вибори. Гуайдо офіційно підтримали США, Канада і багато країн Латинської Америки, ЄС і Україна. Лідери південних країн Європи зібралися на Кіпрі, щоб обговорити такі питання, як міграція, безпека, енергетична кооперація і Брексіт. У саміті взяли участь прем'єр-міністри Португалії, Мальти, Греції, Італії, а також президент Франції. Іспанія відправила свого міністра закордонних справ. Очолював обговорення президент Республіки Кіпр Нікос Анастасіадіс. Проблема міграції стала однією з найважливіших тем зустрічей. Європа переживає міграційну кризу з 2015 року на тлі військових конфліктів у Лівії і Сирії. Більш ніж мільйон людей з Африки та Близького Сходу спробували втекти в ЄС через Туреччину або морем. Деякі європейські країни відмовляються приймати мігрантів, інші намагаються впоратися з напливом людей і переповненими центрами тимчасового утримання. Прем'єр-міністр Італії Джузеппе Конте сказав, що кілька держав запропонувало допомогу, щоб розв'язати проблему з черговим судном із мігрантами. Біля берегів Сицилії на якорі стоїть рятувальне судно «Сі-Воч-3», яким керує німецька гуманітарна організація. На борту 47 мігрантів, яких врятували з човна біля берегів Лівії. Італія, як і раніше, відмовляється приймати мігрантів. Вона закликає інші країни розділити з нею цей тягар. È una sfida cruciale per l'Europa, l'ho detto più volte. Это решающее испытание для Европы. Я много раз говорил, что Европе грозит обвал, поскольку она слишком долго не могла найти общего решения, которое бы отвечало нашим ценностям. Учасники зустрічі також обговорили енергетичну безпеку, видобуток природного газу і Брексіт. Президент Франції зазначив, що угоду про вихід Великобританії з ЄС змінювати не будуть. Він також сказав, що всім сторонам потрібно бути готовими до найгіршого, тобто Брексіту без договору.
Посли країн-членів НАТО затвердили протокол про приєднання Республіки Північна Македонія до Альянсу. Про це повідомляють європейські ЗМІ з посиланням на власні джерела. Тепер 29 постійних представників НАТО чекають на дозвіл своїх країн для його підписання. Зазначається, що після підписання протокол надішлють до національних парламентів країн-членів Альянсу для його ратифікації. Крім цього, ЗМІ повідомляють, що Греція найімовірніше стане першою країною, яка ратифікує протокол про вступ Північної Македонії до НАТО, оскільки вона планує зробити це до 8 лютого. Нагадаємо, саме через назву країни Македонія фіни блокували її приєднання до ЄС і Північно-Атлантичного альянсу. Жителі бразильського міста Брумандіньо прийшли на вечір пам'яті зі свічками. Трагедія тут сталася в п'ятницю. Обрушилася гребля, що стримувала відходи на місцевій копальні. Виявлено тіла 84 загиблих. Ще 276 людей вважаються зниклими безвісти. За словами рятувальників, усі вони, найімовірніше, теж загинули. В моей семье никто не погиб, но я скорблю, потому что город Брумадинья – одна семья. Все друг друга знают, все едины. Даже если не знаешь кого-то из погибших лично, то все равно ты когда-то видел его, проходил мимо него на улице, ехал с ним в автобусе, был в одном супермаркете, в церкви. Эта акция показывает наше единство и нашу силу. Тим часом у місті почали ховати загиблих. Могильники працюють невпинно, щоби встигнути. Невелике містечко було не готове до такої великої кількості жертв. Тетя моего сына Эдмара погибла, Даир пропал без вести. Тела у муж женщины позади меня, скорее всего, тоже мертв. Он проработал в компании 40 лет. 10 лет назад вернулся на работу, и вот теперь он в гробу. Полгорода вернулись домой в гробах. Почему? Все из-за чьей-то жадности. Потік відходів металургійної промисловості обрушився на адміністративні будівлі компанії «Вале», оператора рудника, а також на житлові будинки, розташовані нижче в місті. Відбув завширшки в 150 метрів і розтягнувся на кілька кілометрів. Пошукові роботи тривають і можуть зайняти кілька тижнів. Зачем было строить административные здания под дамбой? Это убийство. Они просто похоронили моего племянника заживо. Мой зять и бесчисленные коллеги пропали без вести. Сколько детей остались сиротами, сколько сыновей, отцов, друзей, соседей мы потеряли. А они просто приходят и говорят, что это был несчастный случай. Несчастный случай – это когда цунами. Представник «Вале», найбільшого у світі виробника залізної руди, каже, що компанія робить усе можливе, щоб допомогти. Вона пропонує компенсації родичам загиблих і додаткові податкові платежі місцевій владі. Також вона планує поставити на місцеву річку спеціальну мембрану, щоб очистити водойму від бруду, і обіцяє великі інвестиції, щоб зробити свої греблі більш безпечними. Тим часом місцева влада розпорядилася, щоб робота на руднику була зупинена. Вона буде переглядати ліцензії. Причина обвалення греблі поки невідома. Недавні перевірки, які проводила німецька фірма, не виявили ніяких порушень. Єврокомісія дійшла висновку, що соєві боби з США підходять для перероблення на біотопливо. Вона підтвердила можливість їх використання до 1 липня 2021 року. Проте наголошується, що якщо якість продукції далі буде відповідати екологічним критеріям ЄС, то термін продовжить на період із 2021 по 2030 рік. Комиссия сегодня решила, что американская схема экологических стандартов для соевых бобов соответствует европейским экологическим стандартам для сельхозпродукции, которую используют как биотопливо. Это означает, что с сегодняшнего дня американским соевым бобам будет легче попасть на рынок ЕС. Президент США Дональд Трамп у липні минулого року погодився не обкладати митом імпортні автомобілі, що надходять з ЄС. Таке рішення він ухвалив після переговорів з головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. Сторони вирішили розвивати безмитну торгівлю неавтомобільними промисловими товарами. Тим часом Європейський суд продовжує розглядати угоду про зону вільної торгівлі між ЄС і Канадою. Він повинен ухвалити рішення за скаргами критиків договору. Вони стверджують, що угода вигідна лише великому бізнесу
і транснаціональним корпораціям. А також критикують механізм регулювання розбіжностей між державою та інвесторами. Нещодавно старший радник суду і генеральний прокурор Ів Бот сказав, що положення угоди відповідають європейському законодавству. Це говорить про те, що суд, найімовірніше, винесе вердикт на користь договору. Рішення повинні оголосити в найближчі 4 місяці. Європарламент схвалив всеосяжну економічну і торгову угоду у лютому 2017 року. Більшість положень уже застосовуються на тимчасовій основі. Взимку на схили гори Яхоріна в Боснії щодня виходять тисячі лижників. У разі непередбачених обставин їм готові прийти на допомогу місцеві рятувальники. Вони щотижня тренуються, відточуючи навички. Горська служба спасання Яхорне. Спеціалісти горно-спасательної служби Яхоріни хорошо підготовлені і оснащені всім необхідним для евакуації людей. Відпрацьовуються такі ситуації, як зламаний підіймач на канатній дорозі. Рятувальник повинен спуститися по тросу до пошкодженого крісла, надіти на людину страховку і допомогти їй опуститися на землю. Також рятувальники тренуються евакуювати лижника зі зламаною кінцівкою. Йому накладають тимчасову шину, а потім відвозять на спеціальних санях до місця, куди може під'їхати машина швидкої допомоги. До завдань рятувальників також входить патрулювання заборонених зон. 10% нещасних випадків відбуваються саме там. У скіяшку центру Яхоріна. На горнолыжном курорте Яхоріна есть 500-метровая зона, где часто сходят лавины. Эти места обозначены предупреждающими знаками, и лыжникам запрещено там находиться. Рятувальники можуть дізнатися через комп'ютер, яким підіймачем користувався кожен гість курорту. Це полегшує пошук зниклих або заблукалих лижників. Гірськолижний курорт Яхоріна покритий снігом із жовтня по травень. У 1984 році тут проходили зимові Олімпійські ігри. Ось таким було зникле південноафриканське поселення Квененг. Ще 200 років тому воно існувало на околиці нинішньої території Йоганнесбурга. Археологи відновили його вигляд за допомогою технології лідар. Прилад дає змогу скласти тривимірну картину навколишнього простору, випромінюючи світловий імпульс. Он отражается обратно в устройство, и прибор определяет в трех измерениях точку отражения. Квененг був багатим поселенням із сотнями будинків. Вважається, що він занепав через громадянську війну. У наш час на його території живе народність Цвана. Деколониальная история Южной Африки не оставила письменных свидетельств, поэтому теперь мы заполняем пробелы, используя технологию лідар. Тепер археологи сподіваються дізнатися більше таємниць багатої історії Африки. У цьому кафе в Будапешті всіх відвідувачів зустрічає робот Пепер. Він розповість, як у нього справи, і може потішити вас яким-небудь жартом. Але технологічні дивани цьому не закінчуються. Ваше замовлення доставить теж робот. Заклад відкрила місцева IT-компанія. Вона має намір ближче познайомити людей із технологічною революцією у сфері автоматизації і штучного інтелекту. Как компания в области информационных технологий, когда мы думали о том, как поднять кейтеринг на новый уровень, то решили, что роботы могут подарить людям новые впечатления. Роботи-офіціанти рухаються за встановленими маршрутами. Якщо на шляху опиняється людина, її чемно просять відійти. Забирати своє замовлення з таці доведеться самостійно. Втім, у коментарях відвідувачі, зачаровані Пепером, прощають офіціантові його неповороткість. Цей робот розважає гостей не тільки жартами, але й танцями. А перед дітьми танцює його зменшена копія. В такой обстановке использовать все функции робота сложно, но мы написали приложение, которое позволяет ему работать даже в шумной среде. Люди могут нажать на иконку и выбрать, что роботу нужно делать – смеяться, развлекать гостей или вести беседу. Останнім часом дедалі частіше звучать побоювання, що з розвитком технологій роботи незабаром позбавлять людей роботи. Однак у цьому кафе кажуть, що поки ще нікого не звільнили. Навпаки, штат співробітників довелося подвоїти, оскільки потрібні фахівці, які будуть стежити за справністю розумних машин.